Добрий день! Урок української мови. Сьогодні ми працюватимемо у робочому зошиті. Тому розгорніть його, будь ласка, на сторінці 50. У першому завданні потрібно навести і написати слова, що зазначені нижче. Слово «голова» спершу наводимо, а тоді поруч ще раз записуємо це слово. Як ми можемо пояснити, що означає слово «голова»? Голова – це частина тіла, в якій знаходиться наш мозок та наші органи чуття. Наприклад, органи слуху, органи зору, органи нюху і рот – орган смаку. Тож, ця частина нашого тіла є важливою, основною. Тепер наведемо та запишемо наступне слово – головний. Як можна пояснити це слово? Це назва ознаки. Головний – це той, хто керує чимось або кимось, без якого не можна обійтись. Перейдемо до другого завдання. Діти вирішили з'ясувати, які слова в реченні головні. Для цього вони читали речення без одного зі слів. Прочитай і ти ці речення. Подумай, які слова в ньому головні. Познач і спиши речення, яке складається з головних слів. Тож, у нас записане перше речення. У небі літала маленька пташка. Про який предмет розповідає це речення? Хто? Пташка. Візьміть, будь ласка, простий олівець та підкресліть слово «пташка» однією рисочкою. Тепер назвіть слово «дію», яку виконує пташка. У небі літала маленька пташка. Пташка що робила? Літала. Слово «літала» позначаємо двома рисочками. Тож, це два головні слова у цьому реченні. Нижче спробуйте знайти, у який із рамок записане речення, що складається лише з головних слів. Так, це речення «літала пташка». Тут розповідається про предмет і про його дію. Далі виконаємо завдання на наступній сторінці, вправа номер 3. Нам слід прочитати речення, записати лише ті, які складаються з головних слів. Давайте пригадаємо, на які питання відповідають головні слова в реченні. Хто що і що робить? Розпочнемо. Перше речення. У школі розпочався концерт. Які головні слова є у цьому реченні? Концерт розпочався. Окрім головних слів, є ще слова «у школі», тому це речення ми не будемо записувати. Друге речення. Дарина оголошує концертні номери. Про кого це речення? Про Дарину. Що Дарина робить? Оголошує. Окрім цих двох головних слів, Дарина оголошує. Є ще інші концертні номери. Тому це речення ми теж не записуватимемо.
Наступне речення. Олесь співає. Хто? Олесь. Що робить? Співає. Це речення складається із двох головних слів. Тому записуємо це речення. Олесь співає. І тепер простим олівцем підкреслюємо. Спершу назву предмета. Олесь. Підкреслюємо однією рисочкою. А слово співає двома, бо це назва дії. Продовжуємо читати речення. Марійка танцює. Хто Марійка? Що робить? Танцює. Це два головні слова, тому це речення ми записуємо. А далі простим олівцем позначаємо ці слова. Предмет підкреслюємо однією рискою, а дію – двома. Наступне речення. Лариса декламує вірш. Хто? Лариса. Що робить? Декламує. І окрім цих слів є ще слово вірш. Тому це речення не будемо записувати. І прочитаємо останнє речення. Глядачі аплодують. Чи будемо ми його записувати? Так, тому що воно складається з головних слів. Запишіть це речення. І тепер підкресліть простим олівцем назву предмета та назву дії. Предмет однією рискою, а дію двома. Переходимо до четвертої вправи. Спиши. Визнач головні члени речення і підкресли їх. Отже, зараз вам потрібно розгорнути звичайний зошит у лінійку, записати число «класна робота», вправа 4, та списати усі речення четвертої вправи. Можете поставити відео на паузу та зробити це. Тепер ми разом визначимо головні члени речення, тобто головні слова речення, і підкреслимо їх. Тож, перше речення. У небі сяє сонечко. Головні слова – сонечко. Сяє. Друге речення. Птахи в'ють гнізда. Хто? Птахи. Що роблять? В'ють. Наступне речення. Метелики кружляють над вікнами. Хто? Метелики – це предмет. Що роблять? Кружляють – це дія предмета. Білка гризе горіх. Які головні слова в цьому реченні? Білка гризе. Заєць їсть соковиту травичку. Підкреслюємо однією рискою слово «заєць», а двома рисочками слово «їсть». Це головні слова у цьому реченні. Ще нижче у зошиті записуємо вправа 5. Тут потрібно списати речення, уставляючи головні слова. Головні слова ми будемо підбирати із довідки.
Перше речення. На подвір'ї духмяні. Які слова ми можемо вставити? Розгляньте, що записано в довідці. Росли, поливали, кружляли, збирали, квіти, діти, бджоли. На подвір'ї росли духмяні квіти. Запишіть перше речення у зошит. На подвір'ї росли духмяні квіти. Крапка. Розглянемо друге речення. Щоранку, тоді пропущено два головних слова, квіти. Щоранку діти що робили? Поливали квіти. Запишіть друге речення. Щоранку діти поливали квіти. І третє речення. Над квітами завжди. Зараз маємо підібрати одне слово назву предмета і одне слово назву дії. Над квітами завжди кружляли бджоли. Це два головні слова. Тож записуємо третє речення. Над квітами завжди кружляли бджоли. Не забуваємо ставити в кінці кожного речення крапку. Які головні слова ми запишемо у четвертому реченні? Ми знаємо, що частинка речення – це солодкий нектар. Який предмет пов'язаний із нектаром? Це бджоли. Що бджоли робили? Збирали. Тож записуємо четверте речення. Бджоли збирали солодкий нектар. На домашнє завдання вам залишається виконати вправу номер 6, скласти речення зі слів, записати це речення і після цього підкреслити олівцем головні слова у кожному реченні. Па-па!